22 квітня 2016 року у відкритому Міжнародному університеті розвитку людини «Україна» відбулася перша всеукраїнська науково-практична конференція учнівської та студентської молоді «Україна – козацька держава». Відкрили захід маленькі українці та україночки з міста Вишневого. Вони продемонстрували свої вокальні та танцювальні таланти, вкотре підкресливши, що українці – це співоча нація. Їх естафету підхопили старшокласники з піснею «Заспіваймо за Україну». Офіційну частину свята відкрив президент Університету України Петро Михайлович Таланчук. У своїй доповіді він висловив надію на краще майбутнє української нації і підкреслив важливість наскрізного навчання студентів з акцентом на патріотичному вихованні. Надалі естафету доповідей перейняли гості з різних куточків України. Опанащук Віталій Степанович, генеральний писар українського козацтва, Тимофєєв Валерій Якович, директор Бритівської школи, вчитель історії Шевченко Валерій Володимирович та інші. Загалом конференція пройшла у незвичайній для наукових заходів святковій і теплій атмосфері. Тож можна вважати, що перша ластівка запущена. Будемо сподіватися, що конференції патріотичного виховання стануть постійними і займуть своє місце в значному науковому доробку Університету Україна.